П'ятниця, 7 квітня. Під стінами Хмельницької міськради акція протесту. Учасники, а це приблизно два десятка захисниць тварин, вимагають звільнити з посади директора місцевого притулку для собак Олександра Боченка. Мовляв, він жорстоко поводиться з тваринами. Приміром, собаку на карантині тримає у тісній клітці. А ще Олександру Боченку волонтери закидають щонайменше невічливе відношення до людей. Він посадив цю собаку в маленьку таку клеточку. Така клітка предназначена для вилова тварин, що вони тільки виловилися і все, і освобождаються. Він її туди посадив і тримає три дні. Це в нього такий карантин. Коли ми почали, приїхали, побачили таку ситуацію, сказали, у тебе є вольєр. Тобі ветврач сказав перевезти цю собаку в вольєр. Він сказав, хто ви тут такі, ідіть звідси. І дійшло до того, що було рукоприкладство. Він нашу дівчинку відсунув і хотів навіть там її десь може і приложити трошки, але, як то кажуть, ми стали в захист. У нас знаходяться багато собак-інвалідів. Багато з цих собак-інвалідів мають виїхати на Німеччину в добрі руки. Кожну з цих собачок-інвалідів ми рятували за рахунок пожертв наших хмельничан. І туди вкладені дуже великі кошти в кожну собаку. Дуже багато серця, душі вкладено в кожну тварину. Але сьогодні наш завідувач центру поводження з тваринами Боченко Олександр Ростиславович нам не дозволяє цих тварин випустити навіть на сонечко, щоб вони погуляли. Проте серед захисників тварин є і інші думки. Мовляв, Олександр Боченко, який керує притулком приблизно півроку, ще не встиг навести там лад. На даний час іде в них постепенно, вони роблять справу свою і відносно положительно. Тобто до них нема таких. Є недоработки, але це ж все устранімо. Хай ця влада, що зараз прийшли люди, хай вони покажуть себе, що вони можуть. А потім можна буде, якісь вже люди будуть ставити питання і вирішити, чи міняти руководство, чи не міняти. І кому довіряти можна даних тварин. Є ще варіанти причини конфлікту навколо притулку, точніше посади директора. Приміром, амбіції та гроші. Оцей всей мітинг, це посвячений не тому, що там боротьба за життя собак, це посвячений тому, що виділений 1 мільйон гривень, і це йде війна за ці гроші, за цей 1 мільйон гривень. Це просто хто видре цей 1 мільйон, потім собі між собою вони його там десь подінуть, розумієте? Про побиття Олександра Боченка стало відомо ледь не за годину після завершення мітингу. Сам потерпілий наразі лікується і запевняє, тілесні ушкодження йому нанесли захисники тварин. Напали волонтери «Врятуй життя», які були на мітингу, били по лицю і голові. Далі лікарі приймають рішення, що робити, як лікувати. 99,9% – це струс. З'ясувалося, фізичну силу до директора притулку Олександра Боченка застосував чоловік волонтерки Олени Кошової Олег. Він, каже, захищав ображену дружину. Позвонила дружина і сказала, що директор притулку хамськи себе поводив, її пхнув, їх виганяє з території притулку. Коли ми приїхали на притулок, я взяв його за куртку, казав, пішли на територію, зараз подивимося і будемо говорити, ну, що, в чому суть, розкажіть. Він наніс удар мені рукою, в якій знаходиться навісний замок. Хто правий, а хто винуватий, тепер розбиратимуться поліцейські. Влада ж до мітингарів у п'ятницю не вийшла. Проте на розв'язання конфлікту навколо притулку для собак, який лишень набирає обертів, міський голова Олександр Симчишин все-таки сподівається, за його словами, після відкриття нового такого закладу. Цей конфлікт, скажімо, да, це проблематика спілкування специфічних людей, я би так сказав. Ми проблему бачимо зовсім інакше, да? Ми виділили вже земельну ділянку на вулиці Заводській для будівництва нового притулку на 450 собак. Це буде нормальний, комунальний, повноцінний притулок. І я думаю, що він дуже багато питань знімить. Всі не знімуть, тому що дуже багато є таких от волонтерів. Ми їм порадимо відкривати приватні притулки, якщо вони вміють працювати краще, ніж комунальники. Світлана Русіна, Анна Михайловська, Юрій Чорний, Віктор Кривий для інформаційного випуску.